Учасники зібралися у центрі Тернополя і отримали від автора квесту Сергія Смоляка QR-коди, щоб розпочати гру. Код потрапляє, щитується, і ми переходимо на сайт. Учасниця квесту Олена Коваль читає історію гри. У ній йдеться, що події відбуваються у минулому столітті в одному з українських містечок. Ви один із місцевих жителів, і ви запалилися ідеєю продовжити справу Святого Миколая. Ви вирішили провідати ваших сусідів, але бажаючи залишитись анонімним доброчинцем дусі Святого Миколая, ви не можете видати себе, прямо запитавши їх про свої потреби. Тому ви вирішуєте спробувати випитати в них, що їм відомо про потреби інших ваших сусідів. На фото учасники впізнають першу локацію. Впізнаємо будинок, де розміщений супермаркет. А зараз дам до нього. Ви знайшли будинок місцевого шевця, майстра шошеї і лагодить зиття. В розмові з господарем вам вдається дізнатися, що його товариш лісник, який проживає під лісом на краю селища, не встиг накупити для дітей випічки. Дізнавшись, що ви займаєтесь доброю справою, швець також хоче допомогти, чим зможе. Сподівається, що комусь стануть нагоді пошиті ним дитячі чобітки. Учасники йдуть до наступного місця, яке впізнали на фотографіях квесту. Так, завдання виконано. Ви знайшли будинок кондитера. В розмові з господарем вдається дізнатися, що його друг крамер шукає для своїх діток велику різдвяну ялинку. Дізнавшись, що ви займаєтесь доброю справою, кондитер він теж хоче допомогти, чим зможе. Сподівається, що мішечок з виготовлених ним цукерок стане хорошим подарунком для маленьких ласунчиків чиї сім'ї. Учасники повертаються до будинку шевця, щоб залишити там подарунок для його дітей від іншого персонажа. Ми знову біля будинку шевця. Ура! Ми щойно подарували шевцю льодяники для його діток. Оксана Романяк розповіла, що участь у квестах бере не вперше. Сьогодні вона грала разом із сином. Несподіванкою виявилося, що треба повертатися, дарувати подарунки. Ну, це цікаво. Якраз повертатися ще цікавіше, бо ти вже якось інакше будуєш маршрут. Мені найбільше сподобалось дарувати подарунки іншим. Розробник квесту Сергій Смоляк розповів, що учасники гри можуть бачити результати свої та інших команд під час квесту і після його завершення. Оці зірочки – це є виконання завдань. І по них можна орієнтуватися, хто вже скільки всього встиг зробити. Голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, цей квест охочі гратимуть протягом 15 днів. За цей час благодійники планують зібрати щонайменше 3 тисячі гривень, щоб влаштувати сиротам святкування. Повести їх на екскурсію, повести на нашу шопку, організувати майстер-класи в ресторані і потім такий гарний святковий різдвяний обід для них зробити. Тобто це планувалося, якби не було, якщо не було б карантину. Якщо буде карантин, то нам доведеться поїхати в інтернати і в інтернатах провести майстер-класи і просто привезти їм якісь солодощі. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.